казки. Здравствуйте, мої маленькі і дорослі телеглядачі. В ефірі «Корнієві казки» і мене звати дядечко Корній. Сьогодні з вами ми подивимося на мапу нашої земної кулі і відправимося до Великої Стіни. Де знаходиться найбільша стіна в світі? Правильно, на Китайщині. І сьогоднішня історія буде саме звідти. Китайська казка «Без чого людині не обійтись». Правда це чи ні, але жив колись у невеликому селі старий батько з сином. Коли хлопцеві виповнилось 10 років, батько тяжко захворів. Якось увечері він покликав до себе сина, погладив його висохлою рукою по голові і сказав: «Мені вже, певно, небагато залишилося жити, тож наостанку хотів би поговорити з тобою. Скажи мені, сину, без чого людині не обійтись?» Зливаючись гіркими слізьми, хлопець мовив у відповідь: «Без грошей, тату, у багатих повно золота та срібла, тому вони і їдять смачно, і одяг гарний носять. Ніхто краще за них не живе». «Ні, синку», – похитав головою батько, – «не вгадав. Не в грошах справа. Гроші у багатіїв нечесно нажиті, вони їх у простих людей відібрали. Та настане такий час, коли народ прожене всіх глитаїв, і ніякі гроші їх не врятують. Тоді без рису і пшениці. У людини досить сил, щоб і поле орати, і хліб жати, і хмис у горах збирати, лише тоді, коли вона сита». Батько знову похитав головою: «Рис та пшениця, безперечно, дуже потрібні людям. Але й без них можна на світі прожити». «Без чого ж тоді людині не обійтись?» – замислився син. Думав довго, але чогось путнього так і не зміг придумати. «Синку», зрозумівши, що той неспроможний розгадати цієї загадки, звернувся до нього батько: «Я скоро залишу світ і залишу тобі у спадок оцю стару хатину, латаний-перелатаний одяг та трохи збіжжя. Такої спадщини тобі надовго не вистачить, тож доведеться покладатись лише на свій розум та руки. Кмітливий розум та вправні руки – ось що найпотрібніше людині. Саме вони дадуть тобі змогу і дім новий змурувати, і одяг ошатний справити, і їсти щодня смачно». Поховав хлопчина батька і почав жити тим, що йому від батька у спадок дісталось. Надумали якось його сусіди знову хату ставити. Прийшли до хлопця і кажуть: «Допоможи нам, брате, цеглу та черепицю носити. Ми в боргу не залишимось. Коли твоя хата розвалиться і ти надумаєш нову будувати, ми тобі теж допоможемо». «Навіщо мені їхня допомога? Адже в мене самого кмітливий розум і вправні руки. Обійдуся без них», – подумав хлопець і відмовився допомагати сусідам. Настала осінь, і сусіди вирішили пошити собі новий одяг. Прийшли вони до хлопця та й кажуть: «Допоможи нам, брате, полотно покрохмалити. У тебе теж одяг порвався. Шитимеш новий, ми тобі також допоможемо». «Навіщо мені їхня допомога? Адже у мене самого кмітливий розум та вправні руки. Обійдуся без них», – подумав хлопець і відмовився допомагати сусідам. Настала весна, і сусіди заходилися готувати поле до посіву. Прийшли вони до хлопця і кажуть: «Допоможи нам, брате, поле виорати. Коли ти засіватимеш своє поле, ми тобі допоможемо». «Навіщо мені їхня допомога? Адже у мене самого кмітливий розум і вправні руки. Обійдуся без них», – подумав хлопець і знову відмовився допомагати сусідам. Та ось одного разу налетіла на село страшна буря. Вітром розвалило хлопцеві хату, одяг від страшної зливи перетворився на лахміття. Сором таке дрантя і на тіло натягувати. Та й збіжжя на той час у нього вже зовсім вичерпалось. Тоді він склав руки, задер голову до неба і почав молитись: «О небо, маю я кмітливу голову і вправні руки, тож дай мені таку хату, яка б ніколи не розвалилася, такий одяг, який би ніколи не зносився, стільки збіжжя, щоб мені вистачило на все життя». Та хоч скільки він благав, хоч скільки молив, а небо ніби й не чуло. Тоді він пригадав, як живуть його сусіди, як вони гуртом будують один одному хати, шиють одяг, працюють у полі. Лише тоді хлопчина зрозумів свою помилку.
Людині справді не обійтись, ні без розуму квітливого, ні без вправних рук, але тільки тоді вона з ними матиме якусь користь, коли дбатиме не лише про себе, а й про інших людей. Здавалося б, де Китай, а де Україна? Але і там живуть люди, які переймаються одними і тими ж самими питаннями. Навіщо потрібні руки? Навіщо потрібен кмітливий розум? І чи варто все робити лише для себе? Можливо, радість і щастя полягає в тому, аби допомагати іншому, якщо є така можливість. На цьому я прощаюся з вами. Ставте вподобайку, підписуйтесь на нас у соціальних мережах. Теплих, казкових і мудрих снів.